Коронавірус, карантин. В Нідерландах черги за марихуаною, в Каліфорнії за зброєю, а в Україні за туалетним папером. Різницю розумієте? Привіт, жартівник. А ти сам тут? О, здоров! Ручки обережно. А що? Найближчі 3 тижні будемо вітатись отак, як дядько. Як дядько цей? З капелюшком. А може якось іншим чином вітатися? Ми можемо ще влаштувати японські тижні в Україні. Це як? А отак. 1.5 метра. Арігато. Ну, кривляйся. До речі, метро вже перестає працювати, розважальні центри не працюють, в кіно вже не сходиш, як зазвичай. Ти розумієш, що бізнеси та люди втрачають гроші? Слухай, мені зараз здається, що деякі навіть дуже непогано заробляють зараз. І це ж хто? А давай запитаємо. Давай. Пішли. Ось диви, театри працюють? Ні. Кінотеатри працюють? Теж ні. А онлайн-кінотеатри? Працюють і заробляють. А, тобто ти вважаєш, що вони в цю кризу піднімають гроші? Так, да, можемо зараз одного такого спитати. Давай спитаємо. Відчиняй свою чергу. Ну, в мене особисто це окрема розмова. По-перше, ми працюємо всі вдома працюємо. Поки що пройшло не так багато часу, щоб сказати точно, як це відображається на наших затратах чи на наших якихось там, чи буде ця ситуація нам на користь. Але за статистикою вихідних ми вже точно можемо сказати, що люди почали дивитися більше контенту на наші платформи. Ну, ми подивилися, що часу, який люди дивляться відео, збільшилось на 22% лише за ці вихідні. Тобто це значні показники. У нас збільшилися транзакції на купівлю контенту, але не так значно. І це не дуже виглядає там якось різкий зліт в грошах, тому що купували дуже багато контенту, який у нас по спеціальних пропозиціях, більш дешевого контенту. І з цікавого, у нас фільм номер один на платформі став фільм 2011 року «Зараження». Це зараз дивляться. Там взагалі так, дуже цікава історія, тому що там повторюється все, що зараз в світі коїться, взагалі так само коронавірус, так само, лише інший тип. Ну, як ти вважаєш, ти будеш в плюсі чи в мінусі, врешті-решт? Подивимось, контракти-то у нас в доларах, звичайно, в доларах та євро. То ми сподіваємось, що у нас якнайменше ми зможемо утримати той самий рівень, якщо б зі збільшенням кількості користувачів, які користуються нашою платформою, зі збільшенням грошей, які вони витрачають на контент, вона трошки збільшиться точно, але це може з'їсти, велику долю з цього може з'їсти різниця в курсі. Тому все, що ми намагаємося зараз робити, це триматися на одному рівні. Нові користувачі приходять до вас абсолютно нові якісь? Кількість нових користувачів за вихідні, це, якщо там брати стандарт добовий, то їх стало на 18% більше. Люди на дистанційному режимі стали менше працювати, більше дивитись кіно, чи як? Дивлячись чого, тому що зріс трафік на телевізійну послугу. Тобто, якщо ти вдома знаходишся і ти працюєш, то тобі для фону треба щось, щоб працювало. І найбільше зросли з телеканалів, найбільше зросли за трафіком та за кількістю годин, які люди витрачають на перегляд, найбільше зросли новинні телеканали. Карантин. Навіть фонтани не працюють. Ну як це? Слухай, а чому тут зараз стоїмо з ноутбуком? Можемо до людини в гості сходити? Ну, якщо ти пам'ятаєш, то умови карантину передбачають, що люди мають максимально залишатися вдома. Угу. Не так, як ми з тобою. До речі, не робіть так, як ми зі Стасом. Сидіть по домах, якщо у вас є така можливість. І, власне, наші співрозмовники, вони такі свідомі люди, бачиш? Сидять собі, і ми телефонуємо їм. Кому ти зараз будеш набирати? Це засновник онлайн-платформи для, власне, онлайн-освіти. Який може на онлайні заробити? Може. Якщо заробляю. Давай дізнаємось. Давай.
Скажіть, будь ласка, як багато людей перейшли до вас на онлайн-платформу у зв'язку з карантином? Кількість реєстрацій у нас збільшилася приблизно на 30-35% порівняно з нашою стандартною. І ми бачимо, що ми умовно написали пост просто з переліком курсів, які можуть бути цікаві на нашій платформі під час карантину. І цей пост зібрав без особливих з нашого боку якихось там зусиль більше, ніж 1 300 000 переглядів. Тобто це абсолютний рекорд платформи. Я думаю, це теж говорить багато про що. Тобто люди вдома навчаються? Так, да, абсолютно. Набагато більше, ніж вони навчалися раніше. Карантин карантином, але багато бізнесів почнуть переносити всі свої навчальні тренінги і програми онлайн для того, щоб не ризикувати здоров'ям людей. Чи ви заробляєте на тому, що зараз люди сидять і мають сидіти вдома, власне? Ну, ми не заробляємо, бо ми не прибуткова організація, але да, я думаю, що для багатьох інших людей, організацій, які заробляють онлайн, це буде великим сплеском доходів. У нас до цього було вже 1 000 000 людей зареєстрованих на платформі. Тепер, очевидно, буде сплеск реєстрації, сплеск відвідувачів. Тому, звичайно, це плюс. А що ви вчаєте зараз? Це бізнес-курс, ми запускаємо буквально завтра. Масовий онлайн курс щодо, власне, коронавірусу. Ми не просто торгово-розважальний центр, ми багатофункціональний комплекс. Але ж такі в основі якого є торгово-розважальний центр і бізнес-центр. Не може зачинитися, тому що на його території знаходиться магазин «Стільпо», який працює 24/7. Аптеки і кілька господарських магазинів. Плюс є близько 10 ресторанів, які також працюють на виніс. Бізнес-центр не закривається. Закрилися, наприклад, навіть не закрилися, а перейшли на дистанційну роботу близько десь 50% працівників. Це зараз працює 2000 співробітників у нас. І ми не можемо просто так хоп закрити. Тут прийшла комісія, яка буде, комісія від держави, яка визначає, який магазин закривається, який магазин не підлягає. Ну, які так, збитки ви потерпите? Великі. А скільки буде це? Не рахували ще? Ми не знаємо до котрої. До 31 березня. Орендари сваряться з вами? Ну, ми зараз відчуваємо, звичайно, негатив. А що ви продаєте? Кож галантерії. І скільки ви зараз втратите, якщо дуже ви закрили? Скільки? Ну, оренду, місячну оренду. Це скільки? Ну, більше 20 тисяч. Шикнути тобі на руки. Дезінфектор на дурняк, давай. Тримай. О, я зараз чисто. Тільки мені все ще холодно, дуже хочеться кудись в теплий край полетіти. До речі, а як зараз працюють турагентства? А вони працюють взагалі? Я не знаю, давай дізнаємося. Давай. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в ринку турагентів взагалі? Ну, поки будемо знати, коли тепло прийде. Варіантів немає, ніхто не буде. А хто зараз в зоні ризику? Невеликі турфірми, я так розумію, вони так найбільш уразливі зараз, так? Ні, всі. Вся отрасль, яка зв'язана з туристом, вона дуже зараз чувствительна в цій проблемі. От отелей. Туроператоры, авиаперевозчики, фирмы, компании, турагентства. Это всем, всем очень-очень тяжело. А сколько можно за месяц тратить галузь? Ну, это миллионы, там, десятки миллионов. Ну, сейчас вот говорят, что для вывоза только из Египта требуется 12 миллионов долларов. Просто вывести наших туристов из Египта. Коли мы снова сможем полететь в теплые краи найближчим часом? Серед весны. Ну, серед весны, я думаю, что уже следующий весна. До кінця травня точно ні. Я буду рад ошибитися. Дай Бог, щоб було як. Як на вашу думку, це відобразиться надалі на майбутніх користувачах турагентств, наприклад? Форс-мажори оператори не мають можливості виконувати обов'язки по тим турам, які в це час, в момент, коли запрещені польоти. Всі оператори стараються все-таки мінімізувати проблему для туристів. Я от за що переживаю, що коли криза закінчиться, ціни на тури виростуть дуже сильно, бо турагентства будуть намагатися відбити свої витрати періоду карантину якнайшвидше. І знову це буде така запитка для еліти. Знаєш, а в мене з цього приводу інша думка. Мені здається, що туроператори вони почнуть конкурувати ціною передусім. Чому?
Тому що вони почнуть відвойовувати своїх клієнтів. Але все ж таки ти ж розумієш, що ну, великі компанії тобі це зможуть дозволити. Але маленькі, я думаю, помруть. Мандрувати ми не перестанемо. Ми ж українці. Только на доставку, никак иначе вообще без интернета. Ребята, 914-913-494, кто ждет? Скажите, пожалуйста, зараз замовлення знищилось. Понимаете, сложная ситуация. В связи с тем, что курьеров больше, из-за карантина студенты вышли на работу, заведений работает меньше, и, соответственно, большие очереди, то разницы, по сути, для нас нету. Хотя заказ... По заработку будем это волновать. По заработкам, по количеству заказов в день. Вот насчет заведений, то, пожалуй, им повеселее, в кавычках. Вы на ярты не просили, пока что? Нет, потому что в связи с тем, что, ну, другим обстоятельствам оно не сработало так, как нам бы самим хотелось. А чи працюет? Это на ритмичный результат. Такие, какие он мог бы быть. Тобто, краще. Ну, він нормалізувався, я б сказав так. Він став такий, який би мав би бути. Ви кажете, тобто ми зараз не зможемо тут зробити? Ніяк. Ну, ви можете... А у вас якась карта, може, космічна? Як вас пізнають? По рюкзак. Курєрів стало трохи менше. Це видно, ситуація дійсно вона рівна. Була така і є. Ми зараз з Євгеном якось сперечаємося. Чи можуть зараз стати гловери мільйонерами? Ні. Ні? Чому? А скільки мемасів в Фейсбуці на цю тему? Думаю, ні. Просто, да, но просто, к сожалению, у курьера ограниченное количество часов в день, плюс мы ограничиваем количество часов, которые курьер может доставлять. Есть очень планка, выше которой никак не прыгнуть. Может, ваша компания тогда может стать миллионером? Миллиардером. Я боюсь, что тоже нет. У нас много сейчас промо за наш счет. С нашей стороны очень много инвестиций, потому сейчас идет речь о заработке, сейчас речь идет о том, чтобы люди могли получить еду, могли получить дегменты, чтобы люди, которые получают доход на платформе, у них этот доход оставался. Но, конечно, это рестораторы, потому что мне сейчас кажется, что для них самое тяжелое время. Потому что они вынуждены закрыться, могут работать только на доставку, а им нужны определенные объемы, чтобы оплатить аренду, оплатить фудпост, оплатить стоимость поваров. То есть сейчас, как бы, на самом деле, такой тяжелый момент. Мне кажется, что крайне важно всем участникам рынка быть вместе. Ну, а с початку карантина замовлення растут? Конечно, заказы растут. Опять же, больше всего растут они на аптеке. Мы видим, что люди все больше, там сейчас кто-то по телевизору сказал, что парацетамол помогает рекомендуемый препарат для снижения температуры при коронавирусе. Мы видим, несколько выросли продажи. Мы видим, что люди все время пытаются заказать маски, но масок нигде нету. Но при этом все равно аптеки очень сильно растут. Видим, что растут супермаркеты, потому что часть людей поддалась панике, часть людей просто не хотят выходить на улицу и увеличить количество социальных контактов. После введения карантина видим, что многие рестораторы позакрывали часть своих точек, потому что они не могут их достаточно загрузить. Спрос растет, но вопрос очень все зависит от того, как будут развиваться события в Украине. Потому что если мы посмотрим на рынки Италии или Испании, там ситуация была такая. То есть есть три фазы коронавируса, как там есть ряд уже агентств разработок. Что первая фаза, когда просто вводится карантин, заболевших еще немного, частичное ограничение для посещения общественных мест. Вторая фаза, когда обязательно как бы для всех все выключается, очень много заболевших. Третья фаза, когда клиники не справляются, комендантский час, закрываются дороги и так далее. Так вот, во время первой фазы идет рост спроса. Во время второй фазы спрос растет, но не хватает предложения, потому что недостаточно ресторанов, откуда доставлять, потому что многие рестораны закрываются, потому что они не могут выжить только на доставках. При этом начинается момент, что курьеры начинают опасаться выходить на линию, и получается, люди вроде и хотят заказать, но при этом недостаточно курьеров, недостаточно ресторанов. Во время третьей фазы, если до нее дойти, если опять же посмотреть на Италию, то во многих городах просто невозможно доставлять, потому что государство а, либо запрещает, б, либо просто все закрыто. Мы зараз у стане другой фазы, так? Того, как... Мы зашли во вторую, в начале второй фазы, пока вроде все выглядит хорошо, и я очень надеюсь, что Украина будет одной из тех стран, которой удастся зафиксировать эпидемию, и там буквально 3 апреля, когда закончится карантин, все спокойно вернется на круги своя.
Мы закручиваем, начиная со вчерашнего дня, потому что есть распоряжение сначала Киевской городской администрации, которое мы выполнили в полном объеме. Мы еще на моменте, когда закрывали только кинотеатры, мы говорили, что это бесполезная полумера, то есть или закрываем все, включая городской транспорт, который является основным разносчиком, судя по всему, вируса. От, і ми не закриваємо нічого. Як ваші орендарі реагують взагалі, якось воюють з вами чи? Ви знаєте, ні, не воюють самі ніхто. Я думаю, що зараз всі просто в состоянии шока. Ми там пытаемся жити в этой какой-то новой реальности. Чи платять вони за цей період? На даний момент? Так. Нет. Но есть определенные платежи, которые мы бы хотели все равно продолжать получать от арендатора. Вы видите, мы по-прежнему продолжаем в плане там, охраны, уборки, содержания работать. Поэтому да, у нас есть затраты, которые мы считаем должны быть. Сколько месяц кошти вам? Невозможно сказать. Ну там миллионы. Да, это миллионы гривен. Якщо цей карантин він затягнеться довше, ніж до 3 квітня, які ваші прогнози, що це буде взагалі ну, зі сферою тих же торгово-розважальних центрів? Март-апрель – це такий активний період продаж весенньої колекції. Вот она сейчас абсолютно не продается, соответственно, у арендаторов нету операционных денег для заказа там летней или уже осенней, скорее, коллекции. Да? И вот этот вот такой небольшой провал в 3 недели, он на самом деле не есть финальный. Это будет там эффект накопления, который мы будем там, ну, выражаясь, просто расхлебывать достаточно долго. Так. Когда будут такие незворотные моменты для бизнеса? Вы знаете, при правильной поддержке государства, наверное, все-таки, я надеюсь, что там необратимого момента не будет. Если мы задержимся в этом периоде дольше, соответственно, и усилия, которые предпринимает государство, должно будет быть больше.